Ми також спостерігали впродовж минулого часу, минулих діб, обстріли громад якраз на узбережжі Чорного моря біля Дніпровського лиману. Зокрема, обстрілювали сусідні із Очаковом громади минулої доби, і були там і жертви, на жаль. Тобто двоє людей загинуло біля Очакова у Куцурубській громаді, це Миколаївська область, і там доволі близько Кінбурська коса. Скажіть, будь ласка, чи знову з цього району, саме цієї коси, обстрілював ворог нашу територію, де окуповано, так? І, власне кажучи, що там відбувається? Чи вдається нам здійснювати свій вогневий вплив, відтісняти ворога із позиції, звідки відбуваються обстріли? Так, ми досить потужно працювали, але специфіка цього напрямку знов-таки полягає в використанні ворогом мирного населення як живого щита. Вони розташовують свої вогневі позиції, реактивні системи залпового вогню, в тому числі просто серед подвір'їв місцевих мешканців, і це ускладнює нам роботу у відповідь, але не робить її абсолютно неможливою. Ми продовжуємо відстежувати їх маневри, рух і наміри, і працювати по цьому напрямку. Я думаю, що найближчим часом ми зможемо відзвітувати про хороші результати. А те, що вони обстріляли з реактивної системи залпового вогню Куцурубську громаду, це звичайний акт тероризму, який вони постійно час від часу витягують з рукава, як правило, перед якимись значущими такими подіями, зокрема і з огляду на те, що перегляд зернової угоди відбувається, і якраз Миколаївський напрямок є одним з пріоритетних в промові про те, що необхідно його долучати, необхідно давати можливість українській економіці розвиватися, а світовій спільноті отримувати більше збіжжя. І ворог ввечері продовжив мінометні обстріли Дніпробузького лиману, знов-таки обстрілювали акваторію, тобто тероризм по морських транспортних шляхах, щоб навіть не подумали їх застосовувати з огляду безпекової ситуації. Жертв вечірнього обстрілу не було, на щастя, але сам факт зафіксований, і він теж буде основою для розгляду в трибуналі. Те, що вони продовжують обстрілювати правобережну Херсонщину і лівобережну, зокрема там, де самі дислокуються, виїжджаючи в лісополоси навколо Олешів, навколо Нової Каховки, вони час від часу обстрілюють з мінометів саме мирне населення, те, яке хочуть спонукати виїжджати разом з ними в так звану евакуацію на наступні для них рубежі оборони. Оскільки вони усвідомлюють, що ми продовжуємо роботу з вичищення від них, тої самої смуги, з якої вони не змогли б сягати правобережжя, вони намагаються забрати з собою місцеве населення. Зараз ми спостерігаємо за тим, що колабораційна влада намагається виїжджати з певних напрямків, евакуюючи документацію і всі важливі для себе, значущі для себе речі, в тому числі і награбоване. А це знов-таки ознака, як і минулого разу, коли ми працювали над правобережжям, це певна ознака того, що готується той самий жест, не жест, але і не дуже доброї волі. Ну, справді, з'являється вже і в офіційних наших повідомленнях така інформація про те, що ворог розробляє плани, і такі плани поширює щодо можливої евакуації, виїзду із тимчасово окупованих територій. Йдеться і про Запорізьку область, і про Херсонську також. Чи бачимо ми ознаки того, що така велика втеча ворога, якщо щось піде не так, так цієї весни на фронтах, вона готується? Так, ми спостерігаємо певну активність і виїзди в напрямку Криму, в тому числі, і навіть виїзди з самого Криму, оскільки і там вже не дуже спокійно.